Російська Федерація є країною-окупантом, і вона анексувала півострів Крим. І дійсно вона зараз повністю відповідальна за весь стан справ і речей, і дотримання прав і свобод громадян, які знаходяться на півострові Крим. Дійсно, вони там зараз можуть робити все, що завгодно, тому що вони несуть за це повну відповідальність. Україна має документувати всі дії Російської Федерації, фіксувати, готувати міжнародні позови, а потім Російська Федерація через міжнародні позови буде компенсовувати заподіяну шкоду українській території, як на території півострова Крим, так і в Донецькій, Луганській областях. У нас є юридичні механізми, ми знаходимося в абсолютно чіткій, зрозумілій юридичній правовій позиції, і Крим є територією України, Донбас, який є окупованим, також є територією України. Ми робимо все можливе, щоб підвищувати як військову складову захисту нашої держави, так і дипломатично. І саме, на мій погляд, дипломатична складова дозволяє нам формувати пакети санкцій, тиск на Російську Федерацію і врешті-решт відповідати за подіяні злочини, шкоду як громадянам України, так і юридичним особам.